Бісмілля, вассалату вассаляму аля расулілля. Війна в нашій країні триває, але хвала Аллаху Господу світів, ми продовжуємо свою боротьбу. Ми знаходимося в місті Києві, в нашій центральній мечеті, в місті Києві. Ця зимова кампанія, яку ми розпочали декілька місяців назад, вона набирає своїх обертів. Намагаємося допомагати всім, хто цього потребує. Дякуємо нашим партнерам, в першу чергу ІХХ, благодійної організації, а також всім, хто сприяв організації цього не тільки одного заходу, ще й наступних заходів по волі Всевишнього Аллаха. Іншаллах, по тих громадах, на які вистачить у нас сили, і ми зможемо зробити це добро. Сьогодні разом з нами представники різних спільнот, різних громад, всі нужденні. Мечеть відкрита для всіх, абсолютно всіх, хто потребує допомоги. Конечно, это большое богоугодное мероприятие, тем более сейчас, когда по воле Всевышнего мы, граждане Украины, сдаем этот экзамен, который Господь Всевышний дал нам. Конечно, все то, что сейчас вы видите, то, что это делается, это, конечно, облегчает наше проживание, наши испытания, которые мы сейчас даем. Слідкуйте за нашими оголошеннями. Ця зимова кампанія буде ще продовжувати щонайменше тиждень. Іншаллах, будемо намагатися робити добро.